Отже, на Київщині внаслідок нічної та ранкової атаки шахедів постраждалих немає. Також не зафіксовано влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури. Про це повідомив начальник місцевої ОВА Руслан Кравченко. І от за його словами, сили ППО збили повітряні цілі. Залишки збитих безпілотників зафіксували поза межами населених пунктів. У той же час через падіння уламків сталося загоряння трави, пожежу вже ліквідували. Ну і також пошкоджено покрівлю одного приватного будинку. Кравченко нагадав, що п'яту ніч поспіль ворог намагається атакувати Київщину ударними дронами. І сьогодні вночі тривога оголошувалася тричі.